Пане Петре, а що би ви відповіли на запитання нашого ранкового опитування? Китай буде постачати зброю Росії? Я не маю однозначної категоричної відповіді, так або ні. Давайте ми розберемося у цій позиції і змоделюємо реальний стан речей, бо геополітика набагато складніша річ, ніж проста дихотомія добра і зла. Дійсно, Китай має доволі серйозний воєнно-промисловий комплекс, я б його назвав зараз другим у світі. Російська Федерація вже давно не друга. Китайці разом із росіяни виросли з одного технологічного лона Радянського Союзу. Скажімо, по артилерії китайці мають поза 3000 стволів запасу такої гармати, як Д-30 152-мм, чи, скажімо, поза 2000 таких гармат, як Д-20. От у тих межах, можливо, я чуточку помилився у кількості тих чи інших стволів, особливо по реактивних системах залпового вогню БМ-21 «Град» і БМ-30 «Смерч». Боєприпаси є абсолютно ідентичними, і вся філософія виробництва зброї Китаю залишається у технологічних наративах ще Радянського Союзу, як би вони там все не поновлювали. Тобто він має направду чим ділитися. Але останній санкційний пакет, який застосували США, там є і кілька пунктів стосовно великих технологічних китайських компаній. Китай повністю умонтований у світову економіку, і 46 трильйонів доларів спільного ВВП євроатлантичного простору проти 1,5 трильйона доларів Російської Федерації китайці мають що втрачати. І більш ніж упевнений, що якщо китайці на це відважаться, то відповідь з боку колективного Заходу і особливого США будуть більш ніж серйозною. Разом з тим, китайці не можуть собі дозволити кинути ще одну тиранію на призволяще, бо Росія є нічим іншою, як тиранією. І як далеко можна зайти в Україні, це також і проба пера для Китаю, бо якщо ті пропозиції мирні, котрі вони пропонують, будуть імплементовані, це однозначно буде поразка Заходу. Вони будуть діяти дуже і дуже обережно. Думаю, найперше все почнеться з якоїсь кількості у приватному режимі через технологічні компанії ударних безпілотників. Стежимо і пильнуємо, що буде відбуватися. Пане Петре, от буквально дуже коротко, але от можливості контролю, можливості це відстежити, якщо тим більше технологічно база виросла із одних і тих же зразків, і якщо абсолютно замінні, припустимо, боєприпаси, то проконтролювати це легко чи ні? От світова спільнота, американська розвідка, ми зможемо це вже на полі бою тільки побачити, чи тоді, коли це, наприклад, наважиться передати і це буде відвантажуватися, або що докази самі, коли можуть з'явити? Справжні докази – це тільки застосування на бойовищі, тільки вони мають абсолютну аргументацію. От тільки вони. Чи буде це видно у частині розвідувальних технічних аспектів та чому ні? Але ще раз скажу, повна об'єктивація застосування зброї – це тільки є з'явлення на бойовищах фрагментів із маркуванням китайського виробництва. Оце буде абсолютним доказом. Коли воно перебуває в повітрі, чи на складах, чи рухається, то абсолютно це не є доказовістю для прийняття якихось контрзаходів. Дякую, пане Петре. Це дуже важливо. Ви згадали про безпілотники, що, ймовірно, от безпілотники китайські Росія хотіла би отримати, але минула ніч стала взагалі ніччю безпілотників. Не китайських, але на російській території. В Білгороді, Брянську і в Туапсе. Так повідомили про атаку дронів. Цієї ночі в Росії було тривожно про результати. Надходить розрізнена інформація, але однозначно можна стверджувати, що проблема захисту повітряного простору для росіян масштабується. Зокрема, Туапсе буває на узбережжі Чорного моря на відстані майже 500 кілометрів від нинішньої лінії фронту і за 120 кілометрів далі від бази Чорноморського флоту Росії у Новоросійську. Там, за попередньою інформацією, була атакована нафтобаза Роснефті. Місцева влада запевняє, що приводів для неспокою немає, але мешканці чомусь все одно панікують. Як ви оцінюєте, пане Петре? Що, власне, ось це було і які, як ми можемо розуміти, які можливості це відкриває перед Україною, чи що це означає, у нас на озброєнні щось з'явилося особливе? Я буду дуже таким цікавим у своїй аргументації. Є на території Російської Федерації якісь дуже світлі, добрі сили, котрі здійснюють оце нескінченне бавовнування і вирішили допомагати Україні у нашій екзистенційній боротьбі з одвічним ворогом. А в частині, що стосується
стосується безпілотних літальних апаратів, то направду ми спостерігаємо перехід до нового покоління воїн, де саме безпілотні апарати починають ставати ключовою ударною силою. На мій погляд, що наступний літак шостого покоління також матиме дві опції – і з пілотом, і без пілотом. Тобто дрони найрізноманітніших модифікацій і не тільки авіаційні будуть вирішувати долю бойовища у наступні десятиліття. І українці, напевно, перші, хто апробовують у комплексному розумінні саме таку зброю. Пане Петре, а чому ви от зараз говорите про те, що якісь доброзичливці там, далеко в російському тилу, можливо, от здійснюють це бавовнування? Тобто ви гадаєте, менша ймовірність того, що це безпілотники, запущені із української території? Як, а для чого таку унікальну чемну тему виносити із тіні на я би так сказав, на світло? Ми ж добре розуміємо, що якісні операції потребують абсолютної інформаційної тиші. Я не бачу жодної логіки її порушувати. Хай оце моє іронізування насправді залишається іронізуванням. Противник не повинен ні розуміти, ні розгадувати, а що ж насправді ми знаємо і як ми розуміємо оцю стратегію бавовнування. Навіщо давати йому хоча б крихту корисної інформації? Ну що ж, будемо тоді тримати цю крихту при собі. Втім, звісно, розуміти теж важливо і хочеться розуміти, тому що це визначає і наш шлях, наприклад, до звільнення Криму. І ця далека російська логістика, яка на її території перебуває, але й досяжність баз на території Кримського півострова для якихось українських типів озброєнь. Можливо, це будуть і безпілотники, можливо, це є безпілотники. Врешті-решт, чим ушкоджуються і звідки виникає бавовна в Маріуполі і поруч із містом, тому що вона там теж розквітає. На щастя, вже достатньо регулярно. На щастя, це вже може впливати на російські логістичні ланцюги в постачанні окупаційних військ на території поки що непідконтрольних українських територій. Ну, але добре, ми залишимо це поки що так в тіні. Зараз до російської тактики, яку нам вочевидь треба розуміти, до тактики російських обстрілів, ракетних обстрілів, зокрема, Росія змінює тактику ракетних обстрілів. Про це повідомляє головне управління розвідки Міністерства оборони України. У телеграм, а також представник ГУРМОУ Андрій Черняк. За його словами, окупанти навчаються на своїх помилках, у них закінчуються не лише високоточні ракети, а ракетне озброєння загалом. За даними головного управління розвідки, у Москви залишилося менше, аніж 100 високоточних крилатих ракет, які найчастіше використовуються при обстрілах. Калібр Х-101, Х-555. Черняк уточнив, що загалом ракет у Росії ще тисячі, але вони використовують їх набагато більше, аніж виробляють. А ті старі снаряди, які є в них на озброєнні, або не долітають через несправність, або мають обмежений радіус ураження. Представник розвідки також додав, що 95% сукупутних військ Російської Федерації беруть участь в агресії проти України, але не досягають стратегічного успіху, тому вони вирішили збільшити свій наступальний потенціал за допомогою застосування авіації. Скажіть, будь ласка, пане Петре, на ваш погляд, як виглядає і виглядатиме російська тактика? Бо дійсно, зараз з якої причини, мені, наприклад, не ясно і не зрозуміло до кінця, безперечно, я маю сприймати і приймати позицію розвідки, що, вочевидь, ракет менше, але, наприклад, обстріли, ось ці атаки виглядають сьогодні інакше. Я підтримую дану точку зору, що загалом стратегічний потенціал неядерних ракет Російської Федерації такий підірваний. На початок цієї війни різних ракет, починаючи від Х-101, їхньої найдалекобійнішої і найсерйознішої ракети, чи однієї із найсерйозніших, закінчуючи старенькою точкою У, у них були в запасах у межах до 7000 одиниць. До понад 6000 одиниць вони вже застосували цієї зброї. Безпрецедентне явище з часів Другої світової війни, коли в 44-45 році німці засипали прототипами крилатих ракет
ракет і балістичних ракет, маю на увазі Фау-1, Фау-2, у першу чергу Великобританію, тоді було застосовано 27 тисяч одиниць такої техніки. Це щось неймовірне. І от зараз українці переживають подібний ракетний шквал, цунамі чи торнадо, як його називати. Разом з тим, відміняти їхній потенціал повністю ще не можна. До 1000 ракет різних класів у них ще є. І, на жаль, найважча і найсерйозніша Х-22, котра практично не збивається з бойовою частиною до 960 кілограмів, то у них цих ракет ще є щонайменше 100, а то й всіх 140 одиниць. Плюс до 40 ракет на місяць класу Х-101 і 3М-14 калібр поставили на виробництво. Якщо відштовхуватися від філософії накопичення, то вони можуть ще накопичувати потенціал у межах 60, а то і 80 ракет. Загроза для нас не знімається. Однак казати про те, що вони можуть запропонувати щось абсолютно нове у цій частині, не доводиться. Коефіцієнт збивання аеродинамічних тіл сягає до 90%. Чекаємо на патріоти. І я більш ніж упевнений, що ми піднімемо рівень закриття нашого неба. Разом з тим, нагадаю, на 100% ніколи нічого не збивається. Тобто небо повністю не закривається. Маємо дбати про свою безпеку, коли працює протиповітряна оборона. Пане Петре, а скажіть, будь ласка, ось те, що менше все ж таки летить ракет, та й безпілотників, в принципі, теж менше. Це швидше стосується того, що є якийсь незнижуваний запас, і Росія його теж не може використовувати, тому що щось повинно все одно залишатися. А чи вони от накопичують і приберігають для якогось для них важливого моменту? На мій погляд, вони будуть йти за філософією накопичування. Я не маю для себе доказової бази, що в разі потреби вони не застосують навіть недоторканний запас. Для росіян, так як і для нас, ця війна є екзистенційною. Вони прекрасно усвідомлюють, що якщо вони програють, а вони, до речі, це кажуть на своїх пропагандистських майданчиках, чи не єдина правда, яку вони озвучують, що якщо вони умудряться програти, а так і буде, то їх не буде. А якщо так, то і останню ракету, котра може бути у них у запасі, вони готові застосувати. Плюс, нагадаю, ракетні комплекси С-300 переведені у режим поверхня-поверхня. Дійсно, це не більше, ніж 200 кілометрів ураження, але цих ракет неймовірно багато. На цю хвилину їх поза 5 тисяч одиниць. Це дуже і дуже великий боєкомплект. Пане Петре, а от коли вони переведені в режим земля-земля, то хто найбільше ризикує і взагалі яку ви бачите, от що росіяни, чи зараз оформлюється вже якось дійсно їхня тактика? Протягом осінніх зимових місяців ми бачили, що більшість ракет, особливо високоточних, використовувалися у війні з цивільною інфраструктурою, тобто намагалися енергетику українську знищити. На щастя, українська енергетика достатньо швидко відновлюється. Тут честь і хвала нашим ремонтникам, власне, енергетикам українським, які стоять на сторожі нашого життя, але ми розуміємо, що вже і сезон змінюється, що стає трохи тепліше, і день довший, і так далі. Тобто, з електроенергією це вже не настільки дошкульно буде, якщо от вражати саме це виробництво. Чи росіяни переорієнтуються на щось інше, чи вони оберуть якісь військові цілі, а не цивільні? І, власне, що це може бути, що нам треба захищати? На мій погляд, росіянам не вдалося досягнути стратегічної і мети занурити Україну у пітьму та холод. У частині застосування комплексів С-300 у режимі поверхня-поверхня залишається в першу чергу загроженою уся прикордонна смуга. А чи можуть вони вдатися до ударів, скажімо, по залізниці чи по мостах, та чому ні? Але не маю ні найменшого сумніву, що всі можливі алгоритми роботи їхніх ракетних систем прораховуються нашою системою протиповітряної оборони. І нагадаю, вдруге, після отримання дійсно серйозних комплексів західного зразка МІМ-104 Патріот, рівень збивання їхніх ракет буде тільки наростати.
Ну, дай Боже, саме за це і вболіваємо, за це і боремося. Ну, і видно, що нині такий якийсь момент, ну, певного протистояння, протиставлення, принаймні, от якихось безіменних, можливо, українських безпілотників, які ми поки ще навіть не знаємо, і російських ракет, які ми вже знаємо і можемо прораховувати. Але ще один напрямок, окупанти намагаються посунутися із лівобережжя Херсонської області ближче до Криму. Ворог сподівається, що там йому буде безпечніше, але він помиляється, там буде гаряче. Про це в ефірі телемарафону розповіла начальниця об'єднаного координаційного центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Далі я цитую: наразі вони підтягнули туди резерв строковиків із Челябинської області для облаштування додаткових оборонних споруд. Поки що вони окопуються, так розповіла Гуменюк. Пане Петре, і дійсно, от уже були повідомлення в останні дні, що і деякі свої окупаційні адміністрації теж намагалися відправляти із лівобережжя Дніпровського з Херсонщини у Крим. Бояться? Готуються до чогось? Ну, я би не піднімав планку очікування, що вони готові тікати. Там є суто тактичний воєнний момент. Із правого берега Дніпра дуже зручно наносити артилерійські удари вглиб території противника, яка зараз на цю хвилину є окупована. Це голий степ. А в наші артилерійські системи можуть працювати на відстань до 30 кілометрів, а надважкі, скажімо, системи Піон активно-реактивним снарядом можуть працювати і до 50 кілометрів. Вони просто покращують свою тактичну оборону, підкреслюю, саме оборону. Я би не казав про втечу противника, до неї ще доволі далеко. А що можна було би, чим стимулювати цю втечу? Я не зрозумів питання. Кажу, чим можна було би стимулювати цю втечу? От зараз артилерія може працювати тільки, чи ще якісь зусилля саме на цьому напрямку? Ті ж безпілотники, атаки якісь на військові бази на території Кримського півострова. Нинішніми силами Україна може щось зробити? Чи без авіації і ось цих F-16, припустимо, про які так багато йдеться на високому політичному рівні, неможливо досягти цього? Для того, щоб говорити про серйозні контрнаступальні операції, нам, направду, потрібне системне переозброєння. І в частині, що стосується бронепакету, він уже в дорозі, а багато танків вже заїхало, навіть вже знамениті «Леопарди-2» офіційно підтверджені, що вони вже є на нашій території, то дійсно тут все рухається дуже прямо, дуже правильно. Саме тому противник так лютує на східному плацдармі, бо намагається хоч в якийсь спосіб заморозити лінію розмежування. Але щоб говорити про, направду, серйозні переломні моменти, тобто те, що дозволить досягнути нам кульмінації, то потрібна серйозна авіація. Чи вона з'явиться? Не маю ні найменшого сумніву. 100 мільйонів доларів США, котрий Конгрес виділив для підготовки українських пілотів, упевнений, що реалізовується цільово. Питання, коли і яка машина до нас надійде. Був, є і буду залишатися палким прихильником саме американських машин. Чому? Машина відвоювала і потребує обслуговування. Обслуговування – це нескінченний потічок вузлів, механізмів та інших матеріалів. А це зв'язок із виробником. А немає більшого лобіста в Америці, ніж воєнно-промисловий комплекс. Це саме ті ниточки, котрі покликані прив'язувати Україну як до світового гегемона, так і до євроатлантичного великого простору. Дякую вам, пане Петре. Петро Черник на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ», військовий експерт. Спасибі, чекаю на нові зустрічі, сподіваюся, із гарними новинами, зокрема і про авіацію. І рухаємося до наступних тем.